Вітаю вас, брати і сестри, ми продовжуємо роздумувати про Давида. Давид настільки важлива фігура в історії ізраїльського народу, в історії держави Ізраїля, що автори Біблії знову і знову повертаються до нього. І в його житті відображаються і наші проблеми. І кожен раз, коли ми слухаємо. Ті чи інші історії а, про Давида чи інші, в даному випадку ми історії про Давида говоримо, роздумуємо над ними. Нам важливо а, дивитись історію і паралельно розглядати, що і які уроки є для нашого життя. Адже біблійні істини, чи то старого завіту, чи з Нового, вони стосуються прямо нас сьогодні і тут, і зараз. Тому, коли ми дивимося на життя Давида, відображаються наші моральні проблеми, наша боротьба з гріхом, наші духовні поразки і перемоги. До Давида Його творчості ми звертаємося з різними питаннями духовного життя, коли є розчарування, коли є хвилини, коли є спустошеність, коли вам важко, читайте Псалми Давида. У них багато є підбадьорення, багато того, чого нам не вистачає, коли нам важко, коли він переживав, можливо, щось подібне. Хочте поглибити своє молитовне життя, вивчайте стосунки Давида з Богом, читайте його псалми. де він переживав дуже особливо близькі стосунки з Богом. Хочете більше дізнатися про богослужіння, роздумуйте про поклоніння Давида і знову читаємо його псалми. Як багато ми можемо почерпнути, наповнитись із того, що Давид писав і оспівував. А сьогодні хочу трішки згадати одну історію, яка записана Друге царів 24 розділ. Переважно з нього ми будемо читати, це. Я назвав останній гріх Давида, принаймні записаний останній. Ми йдемо вже ближче до завершення історії. У нас ще буквально трошки ми завершуємо. Можна, звичайно, багато говорити про це. Проте сьогодні звернемо увагу на один епізод і прочитаємо 24 розділ, друга книга царів, перших чотири вірші. І знову запалав гнів Господній на Ізраїля спонукав же курсивом Сатана Давида сказати, піди перелічи Ізраїля та Іуду. І сказав цар Іоаву, воєначальнику, який був з ним: пройди серед усіх колін Ізраїлевих, віддану до Вірсавії, і перелічі народ, щоб мені знати число народу. І сказав Іоав цареві: Господь Бог твій. Нехай примножить стільки народу, скільки є. І ще у сто разів стільки а очі пана мого царя нехай побачать це. Але навіщо пан мій цар жадає цього діла? Та слово царя Іоаву та воєначальникам перемогло. І пішов Іоав з воєначальниками від царя, щоб перелічити народ ізраїльський. І вони ходили і робили це довго і зробили. Ну, ось ми читаємо про бажання Давида. Ми не можемо сказати, чому гнів Божий. Ну бачимо з цих слів, що ми прочитали, що побудження було не від Бога. Не від Бога було це побудження. І гнів Божий запалав на таку ініціативу Давида. І Давид вирішив зробити перепис населення. Сам по собі перепис ми читаємо неодноразово про різні переписи, і нічого такого не відбувалось. Але тут щось було особливе. Чому перепис Давида став гріхом? Можливо, воно було. Виміру військового потенціалу, певної гордості, певної агресії з бажанням провести успішну військову кампанію знову, адже Давид цар, який чи не найбільше воював, Давид вимірював успіх цифрами. Ось якщо в мене така армія, ми можемо. Він забув, що в історії Ізраїля були успіхи, не цифрами. Згадайте Гедеона. Бог каже, не треба всіх. Він відділив, каже, ще менше мені треба. І 300 воїнів перемогли Велике військо, бо з ними був Бог. Ми читаємо, коли власне один чоловік стояв перед військом, яке Бог осліпив. І там діло було не в цифрах, а в Божій присутності. Тому, забувши, що були такі моменти, він йде іншим шляхом. Можливо, гордість, можливо, ще щось керувало Давидом. Ми, напевно, не знаємо, але бачимо, що Богові не подобалось. Начальник війська Іоав заперечив Давиду. І ми читаємо інші, також заперечили військові, що немає необхідності в тому. І перша хронік, 21 розділ, третій вірш, дублюється знову. Це коли вони кажуть, навіщо? Всі люди, які з тобою, вони. Вони з тобою, вони посвячені тобі, вони готові йти будь-куди навіщо тобі це робити. Десь вони, як близьке оточення Давида, відчували теж щось неправильне. Слово царя переважило, звичайно, він настояв. І Іоав поїхав рахувати народ, робив це він протязі 9 місяців і 20 днів. І коли Іоав повернувся і подав цей список Давиду, серце царя здригнулось. Новий російський переклад, це 24-й 10-й вірш. Давид почувствував у совісті, щось в ньому зажалось. І він зрозумів, що зробив щось неправильно. Коли у вас востаннє здригнулось серце від того, що ви відчули, або зрозуміли, що ви неправильно щось зробили перед Богом? Може, перед своєю дружиною чи чоловіком, може, в якійсь ситуації, може, просто перед Богом ви це зрозуміли. Чи бувають у вас такі моменти, як от відбулось в Давида, він зробив? Але якийсь момент істини настає, коли він так я зрозумів ні, неправильно я зробив. А ви знаєте, що а, настає такий момент, коли людина втрачає таку здатність і вже, скажімо, перестало здригатися серце від того, що я щось роблю неправильно. Тому це добре, коли на якомусь етапі ми здригнулись. І зрозуміли, я неправильно йду. Серце Давида було відкрите до докору Духа Святого. Він був готовий чути, чути навіть неприємні речі, він умів признавати свою неправоту і гріх. І сказав Давид Господу 24:10, друге царів. Тяжко згрішив я, зробивши це. Тепер молю тебе, Господи, прости гріх раба Твого, бо вкрай нерозумно вчинив я. Він зрозумів, що я дуже неправильно це щось зробив. Давид глибоко переживав свої прогріхи, тому що сильно любив Господа. Він формально просто, ну, ладно, покаюсь, ні. Він це дійсно глибоко переживав, і ми по псалмах можемо теж це побачити. У Давида були не просто правильні стосунки з Богом, вони були живі стосунки з Богом. Ви знаєте, у фарисеїв були в кавичках правильні стосунки з Богом зовні не вчепися. Дивіться, стоїть фарисей, молиться в храмі. Господи, дякую тобі. І за те, і за те я і десятину даю, і, і піст звершую, і те і інше роблю. Він в своїй релігійній гордості аж підстрив, підлітав просто. Як він все правильно робив? І ззовні я впевнений, що це виглядало дійсно дуже пристойно. Хороші християни. А ми читаємо: вони були ворогами Христа. У них не було живих стосунків з Богом. Була форма, але не було змісту. Господь через пророка запропонував три покарання: 13-й розділ, 24 го розділу, і прийшов гад. Це пророк до Давида і сповістив йому про це, та сказав: обирай собі, чи бути голоду в країні твоїх сім років, чи щоб три місяці ти бігав від ворогів твоїх і вони переслідували тебе, чи щоб протягом трьох днів була моровиця у країні твоїй. Подумай тепер і виріши, яким словом мені відповісти тому, хто послав мене. Важкий вибір. І Давид обирає краще впаду в руки Божі. Хай Бог сам вирішить. Бо він надіявся на милість. Він надіявся, що краще, хай, хай Бог мене карає, чим впасти в руки людей. Тому Давид просить, щоб Бог сам вирішив це питання. І прийшла на народ язва. І це була епідемія, і хтось. Запитає і логічне питання, виникає, до чого тут народ? Навіщо карати народ? І щось похоже десь. І Давид подумав, він молився отак, 17-й вірш цього розділу, і сказав Давид Господ... Господові, «Коли побачив, ан... коли побачив ангела, який уражав народ. Ось я згрішив, я вчинив беззаконня. А ці вівці, що, що зробили вони? Нехай же рука твоя обернеться на мене та на дім батька мого. Тобто він просив, краще я хай постраждаю, чим, чим народ із-за мене. Він знав, що це із-за нього. Проте, ви знаєте, ми тісно пов'язані один з одним. Гріх одного, він відображається на інших. Гріх одного впливає на інших. Якщо грішить батько, це відображається на його дітях. Якщо грішить цар, страждає народ. Якщо грішить керівник, страждають підлеглі і так далі. І друге, це те, що ізраїльтяни не були вже такі чисті перед Богом. Бог поставив царя свого помазаника, а вони бунтували проти нього, а вони не завжди з ним погоджувались, а вони приставали до різних розкольників, таких як Авесалом чи Савея. Вони страждали не лише за гріх Давида, але перш за все за свої гріхи. Слава Богу, в розгар суду явилась милість Божа. Бог помилував і припинив все це. І ми читаємо 18 і 25 вірші. І прийшов того дня гад до Давида та сказав йому: Піди, постав жертовник Господові на току орни і Євусянина. І 25-й і спорудив там Давид жертовник Господеві, приніс жертву. Покаявся і подякував Богу, що він зупинив це. Читаючи про це, новозавітні віруючі завжди згадують про те, як син Давидів, Ісус Христос, приніс в жертву себе для того, щоб спасти нас всіх від великої епідемії гріха. І сьогодні ми, читаючи історію про Давида, проводимо паралелі про те, що зробив Ісус Христос, що явилось в сині Давидовому. Другий аспект, на що хочеться звернути в цій історії увагу, це відповідальність у вчинках. Ми маємо нести відповідальність в наших вчинках в житті. Наслідки вчинки Давида спонукають задуматись над наслідками наших вчинків. Адже від наших слів, від нашої поведінки, від того чи іншого є певні результати і певні наслідки. Наші вчинки, наші слова завжди відображаються на тих. Кого Господь довірив нашій турботі. Поясню, вчинки батьків впливають на дітей набагато більше, ніж слова. Тому я погоджуюся із виразом, ми найбільше виховуємо дітей тоді, коли ми їх не виховуємо, коли ми просто живемо і вони спостерігають за нами, коли вони біля нас в день, ввечері, напротязі дня, коли вони не бачать, як ми радіємо, як ми гніваємося, як ми кричимо, чи як ми там тихенько мовчимо. І чоловік питає, чого ти не говориш? А жінка мовчить три дні. А діти, думають, не бачать цього? Бачать. І вони так само будуть робити, тільки тиждень. Мовчати будуть. Чи іншим якимось способом. Але це наші вчинки, які впливають на наших дітей. Дивіться, той, же Давид, хіба вчив своїх дітей поганому? Коли діти приходили на богослужіння в Скинію, вони, можливо, слухали, як левити псалми співали Давидом написані. Проте, один вчинок Давида голосніше кричав за десятки псалмів, коли та ложка дьогтю спортила бочку меду, коли Бог сказав за те, що ти так зробив з урією хитиянином, і за те, що ти згрішив з Вірсавією. Не буде миру ні в сім'ї, ні в народі. І це відповідальність за вчинки. Раніше ми говорили на тему про наслідки гріха. Друге, про коли ми говоримо про відповідальність за наші вчинки, наш гріх впливає на немічних увірій. Це теж потрібно наголосити. Неважливо, чи то питання торкається: знаєте, хто в Біблії були спори, чого їсти, чого не їсти. Неважливо, чи це бізнес, чи це робота, чи це сімейне життя, чи це інша сфера життя, але наші вчинки впливають на немічних у вірі. Хтось, знаєте, не міцний в вірі. Як одного пастора запитує, жінка підходить і каже, це реальний приклад, каже, ви теж не носите золоту цепочку так, як я. Він каже, через те, що є такі, як ви, я не ношу цепочки. Не через те, що я вважаю, що це гріх, а через те, що є от такі, як ви, я, може, того чи іншого в житті не роблю. А скільки всього в житті ми можемо допускати, що є по російсьці приткновенієм, да? камнем, приткновенням для немічних у вірі? Таке може бути так. І Ісус про це говорить Матвія 18:6. Я не буду читати, процитую, що ми не повинні бути подавати оцю, не бути спокусою для немічних у вірі. Інакше краще було б прив'язати камінь і в море таку людину кинути. Ви уявляєте, наскільки серйозно Бог на це дивиться? Тому задумаємось про те, що мій гріх він впливає на немічних у вірі. І ще одне, що гріх. Який я допускаю, який бачать люди, він впливає на невіруючих. Нафан, пророк говорив Давиду, коли він згрішив, ми раніше цю історію з Вірсавією читали. І ось перший царів 12, розділ, 14 вірш, він каже, за те, що ти зневажив мене, каже Бог, за те, що через це ім'я Моє в народах між язичниками тепер, скажімо так, позориться. Не славиться, ти отримує, ти понесеш теж відповідальність за це. Тобто Бог дивиться, що люди, які оточують нас через наш якийсь вчинок, поведінку, може ніколи хтось не прийти до Бога. Навіть маленька неправда чи брехня, чи крадіжка не спонукають невіруючих прийти до Бога і покаятись, прославити Його, а навпаки, зворотню реакцію. І останнє третє це наша підзвітність. Подивіться на Давида, він прийняв небезпечне рішення. Да, він цар. Що хочу, то й роблі, в тому і небезпека. Що він нікому не підзвітний. Тобто ніхто не вправі запитати, а чому ти так робиш? Тому, коли одноосібне таке, знаєте, якесь керування чи то навіть організацію, це ненормальне явище. Тому. В Давида щось схоже була ситуація. Ви бачите, підійшли до нього самі, ну хто ще може, як тих, хто військом керують. І ОАВ, це генерал, підійшов, каже, не роби цього. Ну, нам тут так не написав, я думаю, він там сказав по-другому. Там сядь. Йди воно сказав, що робить. Він же ж, цар. І інші сказали, він їх теж не послухав. І написано, і слово царя переважило. Звичайно. Тому що не було нікого, хто б міг задати йому питання, і він так чітко послухав. Інколи такою людиною був пророк, а інколи, бачите, не було. Робив, що хотів. Подумайте, як небезпечно бути в положенні, коли ти нікому не підзвітний, особливо, коли людина. Займає важливе положення, впливове на інших людей. Кожен віруючий має якісь неформальні духовні зв'язки, несе відповідальність перед братами і сестрами. Ми всі в якійсь мірі відповідальні один за одного. І якщо ми проявляємо байдужість до братів і сестер, це теж не, не є нормальним. Нам потрібен той, хто може сказати, що ми неправі. З любов'ю, якщо дійсно правильна є мотивація. І апостол Павло пише, галатам 6 розділ, якщо хто впаде з вас в, е, в гріх, то ви духовні, виправляйте тако в дусі лагідності, щоб самому не впасти в спокусу. Це заклик до всіх віруючих. Якщо ти вважаєш, що ти духовний і ти бачиш е, іншого, хто десь зійшов з дороги, простягни руку, допоможи. Чи готові ви послухати тих, хто докоряє вас? Нам. Неприємно у будь-якому випадку такі моменти, про те, якщо ми з любов'ю це зробимо, можливо, буде добрий результат. Чи можете ви сказати комусь про свою духовну боротьбу? Чи є у вас така людина, з ким ви можете поговорити те, що ви не поговорите з іншими? Апостол Яків закликає нас до підзвітності, Якова, 5 розділ, 16 вірш. Він каже, що признавайтесь один перед одним в проступках, щоб вилікуватись. Тобто, що ми відкривали один перед одним, відкривали своє серце. Якова 5.16, почитайте вдома і подумайте над цим. Господь явив милість Давиду, і ця історія гріха стала частиною історія, історії будівництва храму. В цьому теж є якийсь зміст. Тобто, на тому місці, де Давид купив його і приніс жертву покаяння за оцей гріх, це місце стало місцем будівництва храму. Цікаво. На місці, де каявся за гріх, Бог щось нове почав будувати. Храм це завжди стосунки людини з Богом. Місце зустрічі людини з Богом. Храм це місце нового початку або нового життя. Це місце, де змінюється. Сьогодні ми дивимося не на Давида, а на сина Давида. Євреям написано, дивлячись на начальника і звершителя віри Ісуса Христа, ми на нього дивимося. Будемо будувати церкву на ньому. Тоді не ослабнемо душами нашими. Ми помиляємося і в житті допускаємо ті чи інші недобрі речі. І часто доводиться гірко пожинати те, що посіяли. Проте, пам'ятайте, дивлячись на життя Давида, ми бачимо. Давид вмів покаятись щиро, нелицемірно, неформально. Да, він помилявся, він людина. Він допускав речі, які навіть нам дивно, що ну як ти так можеш, ну це знаєте, нам сидячи на дивані, дивимося футбол і кажемо, що ти так не забив? Оце я б забив. Ну, бо ти на дивані. Ми всі експерти диванні, коли ти сам цього не робиш, а коли ти в бою, коли ти отам от на полі, коли ти сам пробуєш це робити в цій боротьбі, ти розумієш Давида, «Да, та я такий самий. Тож давайте, якщо ми бачимо, ми схожі на Давида, і виправлятись вчитись так, як виправлявся Давид. І в кінці кінців прийти до того, коли Господь скаже ця людина, муж по серцю моєму. Ви бачите, що Господь у підсумку не підкреслив, о, я пам'ятаю, як ти мене там зрадив. Він не підкреслює в підсумку самі погані миті життя. <кхух> він підкреслює те, що Давид спішив до Господа з розкаянням. І ось так, як, <кхух> як і тут, здригнулось серце Давида, і він каже: Тяжко згрішив я, зробивши це. Тепер молю Тебе, Господи, прости гріх раба Твого, бо вкрай нерозумно вчинив я. Слава Господу за нашого Спасителя Ісуса Христа, за те, що, дивлячись на нього, ми можемо спокійно з миром серця сказати: я віддав Все Ісусу, і я можу йти вперед, вільно дихаючи. І неважливо, що було позаду. Неважливо, стільки разів Давид туди і сюди падав і сковзався по цій життєвій дорозі майбутнє світле, якщо ви з Господом. Хай Бог допоможе в цьому нам. Дивимося на життя Давида, беремо уроки для себе і проживаємо їх разом. Беремо уроки як позитивні, так і негативні. В даному випадку теж негативний урок. Але ви бачите, він закінчується позитивом. Місце, де Давид покаявся, місце, де Давид поставив, по слову Божому, жертовник і приніс жертву покаяння, хвали, мирну жертву за те, що припинилася епідемія в народі, і Бог припинив це покарання на цьому місці. Нове майбутнє, храм великої слави для Господа. Нехай на тому місці, де може зруйноване життя, на тому місці, де була може, жахлива помилка, може, ще щось інше. Нехай Господь поставить нове. Він це може зробити. Будьте з Господом. І хай Бог дасть мудрості в цьому нам. Амінь.